Доброго вечора, як завжди, у цей час вас вітає наша команда інформаційників у студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні у місті та в області. На початку традиційно стисло про головне. Відновили дороги після війни. На Батьківщині зможуть врятувати і миколаївські автошляхи. Чи ремонтуватимуть литовці траси Корабельного краю? Нам би дуже хотілося в вашій області, в ваших містах, в вашому місті, зробити свій перший шаг в Україні. Херсонські прикордонники знову затримали миколаївця, який намагався вивезти зброю до окупованого Криму. Майже Париж. У Миколаєві з'явилась своя Ейфелева вежа. Я думаю, что впишется. Сказка должна быть интересна. Разным направлением у нас Николаев город туристический, поэтому я думаю, что частичка Франции будет очень уместна в городке. А далі про ці та інші події докладніше. Миколаївські дороги зацікавили іноземних підприємців. До обласного центру з робочим візитом навідались представники литовської компанії, яка спеціалізується на ремонті автошляхів. Іноземні гості особисто проїхались центральними дорогами області. Стан автошляхів вразив литовців. Генеральний директор компанії «Кауно Тілтай» Алдас Русявічус зазначив, миколаївські дороги – це можливість проявити себе та показати майстерність. Нам би дуже хотілося в вашій області, в ваших містах, в вашому місті зробити свій перший шаг в Україні, тому що ми во всіх країнах, де почали, і в Латвії, і в Швеції, ми не почали з столиці. Заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Валентин Гайдаржи підтвердив, обласні дороги знаходяться у поганому стані. Головна причина – великий обсяг роботи та нестача фінансування. В цьому році, по порівнянню з попереднім періодом, звісно, буде зроблено роботи більше, але ще раз хочу сказати, що на сьогоднішній день 4800 кілометрів дорог Миколаївської області, з них планується 3600 передати облдержадміністрації вже з 1 января. Наразі вже пізно оголошувати новий тендер на ремонт доріг через нестачу коштів. Сума нового фінансування та кількість майбутніх проєктів будуть відомі у грудні цього року. Литовській компанії доведеться на рівних боротися за тендер із українськими колегами. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Два правління в одному кооперативі. Члени гаражного кооперативу «Ракета» намагались розібратися, хто ж ними керує та кого вони насправді обирали. Подробиці в матеріалі Олени Міщенко. З самого ранку біля воріт кооперативу збираються люди, реєструються для участі у загальних зборах. Причому запис відбувається за двома списками. Так зробили обидва правління, адже обидва вважають себе законними. Нове правління було обрано у травні цього року на кілька місяців, аби вивести один з найбільших в Україні гаражних кооперативів з кризи. Нарушення в оплаті – раз. Нарушення в тому, що бувший председатель правління в зговорі с заместителем, с бухгалтером и еще с некоторыми лицами просто наглым образом с кооператива выводили деньги. Під час перегляду документів правління під керівництвом Івана Грідіна виявило фінансові порушення на загальну суму понад 600 тисяч гривень. Тож було прийнято рішення скликати загальні збори, аби оприлюднити результати роботи ревізійної комісії і шукати шляхи порозуміння. Але останнього не вийшло. Произошел захват административного здания, вскрыты сейфы, полностью бухгалтерия, все снималось на любительскую камеру. Нет никаких оснований для того, чтобы, ну, я даже не знаю, каким словом это назвать, то, что происходит в кооперативе. Группа предпринимателей хочет восстановить в правлении старого, бывшего главучего правления, главу правления для того, чтобы продолжать свои действия. Протилежна сторона, яка теж вважає себе законним правлінням, не заперечує факт зламу сейфа і вважає себе правою. Ініціативна група обратилась з заявленням в прокуратуру о том, що фактично в кооперативі був рейдерський захват. Вот, они также собрались, то есть члены правления, и отстранила от исполнения обязанностей директора Шалабонина и призначила нового выполняющего директора, это Литкова Сергея Викторовича. Значит, было перерегистрировано это в соответствии с нормами действующего законодательства.
Законність дій свого правління аргументують порушенням під час травневих зборів. В мае месяце было собрано собрание, которое фактически не имело кворума, поскольку на нем было присутствовало около 170 членов кооператива. Однако, согласно норм действующего законодательства и статута кооператива, значит, для принятия любых решений необходим кворум в половину членов кооператива. Насколько мне известно, сейчас членов кооператива больше 1400 человек. Цього разу також зібрались не більше 200 осіб. Проте збори таки розпочались, звітував голова ревізійної комісії Петро Самойленко, і перетворились у сварку між двома таборами. Зловживання знайшли під час використання членами кооперативу електроенергії, земельного податку. Власники автівок звинувачують деяких членів у незаконному підприємництві і крадіжках електроенергії і відмовлялись за них платити. У нас произошел рейдерский захват, чтобы мы, не дай бог, не сказали, что тут делается и куда деваются ваши с нами деньги, потому что свет у нас уходит. Товарищи, а рейдерский захват? Загальні збори після тривалої суперечки завершили зібранням підписів для написання звернення до прокуратури та поліції. Зібрав їх Іван Грідін. Згідно з тим же статутом кооперативу, управління голову не обирає, лише члени кооперативу, тому сподівається на підтримку правоохоронних органів. За підписалось 165 членів кооперативу. Тепер справа перейшла в інше правове поле. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Пес-прикордонник завадив миколаївцю вивезти до тимчасово окупованого Криму старовинний капсульний пістолет. Про це повідомляє прес-служба прикордонного загону. Прикордонники Херсонського загону разом зі співробітниками Державної фіскальної служби запобігли спробі незаконного вивезення зброї. На контрольному пункті Каланчак в машині громадянина України було виявлено старовинний капсульний пістолет. Під час перевірки автомобіля «Сітроен» його знайшов службовий собака в багажному відділенні серед інших речей. Під час перевірки документів було з'ясовано, що чоловік їде з Миколаєва до Сімферополя. На місце були викликані співробітники Каланчацького відділення Національної поліції, які вилучили пістолет. Затриманого підозрюють в незаконному поводженні зі зброєю. Далі зведення із зони проведення антитерористичної операції. Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати українські позиції в зоні АТО. Загалом за минулу добу ворог 51 раз відкривав вогонь по нашим бійцям. Минулої доби зафіксовано підвищення активності окупантів на всіх напрямках. Зросла щільність та сила обстрілів. Так, вчора, після 18-ї години, російські найманці декілька разів били з гранатометів і стрілецької зброї по наших позиціях біля Авдіївки, Майорська, Верхньотурецького, з озброєння БМП по околицях Зайцевого, Пісків, а близько 21-ї години поблизу Новолуганського. В ході обстрілу, що тривав майже годину, бойовики, окрім гранатометів і стрілецької зброї, застосували міномет калібру 82 мм. Замість легкої стрілецької зброї ворог все частіше використовує міномети та гранатомети. На Приморському напрямку, у районі Широкіного, наприкінці доби окупанти двічі обстріляли позиції української армії з мінометів різних калібрів. А під вогнем ворожих гранатометів опинялися наші укріплення поблизу Талаківки, Лебединського, Павлополя, Мар'янки. На Луганському напрямку ввечері і вночі з гранатометів ворог двічі бив по околицях Кримського, а з 82-мм міномету – по Новотошківському. Декілька разів українським бійцям довелось відкрити вогонь у відповідь. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. З Рівного до Миколаєва завітали лікарняні клоуни. Посмішки викликали у юних пацієнтів обласної дитячої лікарні. Як все відбувалось, бачила Валентина Гурова. Лікарняна клоунада призначена для людей різного віку, які переносять важкі захворювання. Застосовується як соціально-культурна реабілітація. Провести триденний тренінг та майстер-класи до Миколаєва приїхали хлопці з Рівного. Адже в нашому місті лікарняної клоунади майже нема. Больнична клоунада – це не акція, це регулярна робота. Це волонтерська робота, дуже складна. І нам би дуже хотілося, щоб наші ряди наших клоунів поповнялися. Зараз у нас працюючих два клоуна. Пані Ольга – державний службовець. До лікарняної клоунади, розповідає, приєдналась за покликом душі. Внутрішній дитинок у мене розкрився, і ділова жінка перетворилася зовсім іншою. Мені це подобається.
На какое-то время деточки и родители отвлекаются от проблем, и мы уходим тогда счастливы, что ребеночек улыбнулся, когда он еще засмеялся, так это вообще супер. Юрій Яцюк з міста Рівного з дітьми працює вже понад 14 років. Побачивши оголошення про лікарняну клоунаду, прийшов подивитись, в результаті так і залишився. З багатьма маленькими пацієнтами продовжує спілкуватись та підтримувати зв'язок. Є діти, які вже вилікувалися від раку. Вони пишуть в соцмережах, вони телефонують, кажуть, як це було кльово. У нас є приклад, зараз дуже гарний, він поки що єдиний на Україну хлопчина, який 4 роки тому лікувався в онкогематології в Рівному. Він вже, слава Богу, вилікувався, він зараз з нами виходить як лікарняний клоун. Це дуже великий приклад. Клоуни завітали до пацієнтів травматологічного відділення. Жартували, посміхались та навіть співали разом із хлопцями та дівчатами. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрили і Ейфелеву вежу, де саме знаходиться копія паризької культурної пам'ятки, знає Володимир Степанов. Часточка столиці Франції знайшла своє місце у дитячому містечку Каска. Довжина новенького арт-об'єкту – 6 метрів. На думку директора містечка, споруда має приваблювати як дорослих, так і дітей. Я думаю, що нам впишеться, сказка повинна бути цікава. Разним направленням у нас Миколаїв город туристичний, тому я думаю, що частичка Франції буде дуже уместна в городке. Це буде і фотозона, і для свадеб, які дуже часто бувають в дитячому городке сказка, і для звичайних посетителів. Пам'ятку виготовили в Миколаєві на замовлення одного з підприємців, який подарував споруду місту. Я сам как бы прийняв естафету для себе. Сам вот ее здесь поставил, ну, установил такой арт-объект и предлагаю, кто еще захочет, вот самому взять такую эстафету и что-то сделать тоже вот для наших деток, для наших горожан, для нашего города. На заході виступали вокалісти і танцюристи, які розважали публіку французькими хореографічними номерами і піснями. За словами керівництва казки, Ейфелева вежа – останній об'єкт, який відкрили в цьому році. Однак існує чимало ідей, які планують реалізувати вже в найближчому майбутньому. І зможуть зробити дитяче містечко ще більш мальовничим і привабливим для відвідувачів. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Дня міста в музеї суднобудування та флоту відбувся концерт оперно-вокальної студії імені Ніни Западінської. Чим вражали відвідувачів артисти? Дивіться далі. 3 місяці колектив студії готувався до концерту. Кожен миколаївець абсолютно безкоштовно мав змогу долучитися до прекрасного. У програмі заходу 18 номерів, здебільшого класичні романси. Різні произведення будуть сьогодні звучати і Шопен, і Чайковський, і Римський-Корсаков, і Булахов, і старинні романси, і сучасні романси. Тому я підбирав произведення, щоб були різнообразні, інтересні. Серед відвідувачів і колега самої Ніни Западинської. Жінка вже багато років слідкує за творчістю студії. Це класика, вона вічна. Класика вічна. Це і романси, можна послухати. Кожен для себе знаходить. Что-то определенное, то, что ему по душе, ближе к душе. Приваблює оперний спів не тільки людей поважного віку. Іллі 22 роки. Хлопець розповідає, є частим відвідувачем подібних заходів. Я з цією музикою живу з дитинства і, в принципі, я к ній привик і теж її уважаю. Це все-таки наша, ну, не наша, це культура прошедших віків. Я вважаю, що ми повинні не забувати о ній хоча б. Наступний концерт студії імені Ніни Западинської відбудеться 7 жовтня. Трупа виконає оперно-вокальний спектакль «Свято на Гончарівці». Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація першої збірки молодої миколаївської поетеси та авторки Надії Кузьменко на сольний вечір від засновниці молодіжного літературного об'єднання «Амперсант» запросили і наших колег. 20-річна Надія Кузьменко – студентка Національного університету імені Василя Сухомлинського. Вірші дівчина пише з дитинства. Каже, що натхнення дають емоції та життєві події. Збірка, яка вийшла друком півроку тому, носить назву «Під сіцевим небом». Там 11 циклов, 100 страниць і приблизно 66 стихів. Я точно, чесно говоря, вже не пам'ятаю цифру. Там стихи за 2014-2016 рік. І там первый цикл, например, он социальный, я буду об этом говорить. Остальные больше любовные, но то есть тематика разная.
Очень долго работала, очень многие стихи приелись. Как для первого, думаю, он удался, возможно. Это уже не мені рішати, я не знаю. Сольний вечір з поетесою розділили друзі та люди, яким близька творчість авторки. Олександра Сандул виконала на вечорі пісню, вірші до якої написала Надія Кузьменко. Мені дійсно дуже подобаються її стихи, і я желаю їй, щоб вона розвивалась в цьому плані, щоб писала ще більше і більше востребованих стихотворень. Правда, дуже класне стихотворення. Я би советувала кожному приобрести, тим більше, що він недорогий. Сергій Ігнатенко сам віршів не пише. Каже, це емоційно його виснажує. Проте хлопець вже не вперше читає вірші Надії на літературних вечорах. Такі люди, як Надя, в принципі, вони дають можливість виступити всім. Умієш ти писати, не умієш писати, там, умієш виступати, або дуже добре умієш виступати. Тобто можуть виступити абсолютно всі. І це дуже важливо, що у нас зараз це відбувається в місті. Поетеса подарувала присутнім свої вірші, як у власному виконанні, так і у виконанні друзів. А люди ревели, как звери, мертвы среди ноющих тел. А мальчик молил, мальчик верил, взлети же! И голубь взлетел. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві біля пам'ятника адміралу Степану Макарову відсвяткували День фізичної культури та спорту, а для юних спортсменів відбувся олімпійський урок. За традицією, церемонію розпочали з підняття державного та олімпійського прапорів, а далі – вітання представникам спортивної еліти Миколаївщини. Я щиро бажаю вам, тренерам, щоб були, потрапляли до них трудолюбиві, талановиті спортсмени. Спортсменам бажаю завзяття в досягненні своїх мрій. Всім нам мирного неба, щастя і всім здоров'я. Кращі тренери і спортсмени отримали грамоти. Нагороди вручили і вчителям фізичної культури. Оплесками вітали і юних спортсменів, учасників всеукраїнських змагань «Олімпійське лелечення». Там наші спортсмени перемогли в конкурсі «Презентація команди». На олімпійський урок прибули представники різних видів спорту. Радили тренуватись не тільки на уроках фізичної культури. Що з самого дитинства можна починати займатися спортом, тому що людина в будь-якому віці може займатися цим. Планирую і в дальнейшем займатися професіональним спортом і як будете здоров'ям. Легка атлетика розвиває всі мишці, як би дуже ефективно проводяться тренування. Я би хотів пожелати, щоб вони побільше тренувалися і участвували во всіх соревнованиях. Для учасників олімпійського року та городян виступили майстри спортивної акробатики та гімнастики. Оплески зірвали аерокікбоксери. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Відзначили День спорту і в місті Вознесенську. Там відбувся фестиваль спортивних можливостей «Спортфест-2017». Спортивний фестиваль у місті є традиційним. У програмі заходу – ранкова зарядка, конкурси, рухливі ігри тощо. Запрошували до участі всіх охочих, як професійних спортсменів, так і просто активних містян. Вознесенськ пропагує здоровий спосіб життя, пропагує види спорту, десятки видів спорту, які процвітають на території нашого міста. Я по-другому не сказав би, тому що дійсно ми можемо вихвалятись. Родзинкою фестивалю стало екстремальне шоу «Тур Екстрим», присвячене пам'яті Віктора Куцепалова, спортсмена та активного городянина, який популяризував туризм у місті Вознесенськ. Зроблене воно для того, щоб популяризувати туризм в місті і в Україні взагалі, і доказати, що в такий час тяжкий, коли нема грошей, коли все заповнює собою інтернет, іграшки і так далі, є місце для активних видів спорту. Серед учасників і Михайло. Хлопець займається стрит-воркаутом вже 5 років. Это был способ проверить свои силы. Я всегда любил с детства турники, и мне нужна была как бы физическая сила, чтобы да, двигаться, куда-то добраться даже. Завершився фестиваль нагородження переможців конкурсів. Наталя Забазнова, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. А на центральному міському стадіоні відбувся матч 11-го туру чемпіонату України з футболу. В гості до Миколаєва завітала Луцька Волинь. Глядачі, яких зібралося близько 700, побачили рівний поєдинок. Перший тайм завершився з нулями на табло.
Друга половина була щедрішою на моменти. Вже на 47-й хвилині фактично перша атака господарів принесла їм результат. Валерій Рогозинський головою скинув м'яч вздовж воріт, а Ігор Сікорський з кількох метрів переграв голкіпера Віталія Неділька. Та підопічні Забранського недовго лідирували в рахунку. Вже через 8 хвилин волиняни виконали подачу з кутового, а гренадер Роман Никитюк переграв усіх у повітрі і вразив ворота Миколаєва. На останніх хвилинах і Корабели, і Хрестоносці могли перемагати, однак точних ударів глядачі більше не дочекались. Отже, бойова нічия 1-1. В наступному турі обидві команди чекають матчі з лідерами. Миколаїв поїде в гості до другої команди чемпіонату Полтави, а Волинь прийматиме Інгулець, який йде третім. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І стадіон Держслужби з надзвичайних ситуацій в Миколаєві зібрав собаководів з кількох областей України. Там відбулась традиційна виставка «Арсанія Миколаїв». Хто з чотирилапих переміг, бачила наша Олена Міщенко. Учасники приїхали з різних куточків нашої держави. Виставки спілки кінологів України завжди користувались популярністю. Цьогорічний склад учасників ще раз підтвердив, що рівень підготовки собак дуже високий, а рівень собак, виведених в миколаївських розплідниках, підтверджено за кордоном. Наші миколаївські кінологи зі своїми собаками стали часто участвувати в виставках дуже високого рангу за рубежом. И оценку нашим животным, которые родились в Украине, которые Николаевского разведения, дают эксперты международного уровня. Недавно приехало очень много наших участников международных выставок, которые далеко за рубежом выставили и представили Николаевское разведение. Понад 200 порід собак заявлено для участі у рингах. І тут було на що подивитись. Приваблювали і кольори, і розміри. Сьогодні на виставці «Арсанія» можна було побачити справжній гігант собачого світу. Це мраморні доги. Німецький дог «Падішах» – гість з Херсону. Придбати цього велетня було мрією для Альони. Тримають його у звичайній квартирі. Він живе в квартирі з трьома йориками і з лисими кошками, з двома лисими кошками. Це ошибочне мнення, що дог займає багато місця. Він в основному вигулюється на вулиці вдома, він любить займати диван. Так що вдома він відпочиває, релаксує. Представника справді рідкісної породи, тібетський мастиф, навпаки, варто тримати в інших умовах. Для нього більше підходить приватний будинок. Тут впливають особливості породи. Це собака-територіальщик, тобто как бы вона охороняє свою територію, але за пределами території вони достатньо спокійні. Ну, це повинна бути, обов'язково повинен бути частний дом з території, тобто в квартирі ці собаки дуже проблематичні, тобто там потрібен великий, ну, нежелательно, как бы, взагалі. А так все остальне – любові, ход і все. В рингах визначали кращих з кращих. Експерти перевіряли відповідні стандартам породи, співпрацю людини і собаки в ринзі. Перемога на виставці такого рівня – крок до міжнародного визнання. Однак, якщо господарі хвилювались, то самі песики на все це сумяття уваги не звертали. Бігали, спілкувались, позували для фото і відео, просто відпочивали. Навіть встигали відвідати собачу перукарню. І, звичайно, що радували дорослих і дітей. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба продовжить відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області, щоб ми першими могли вам про них розповісти. Лишайтеся з нами, приємного вечора та до зустрічі в ефірі.